Капітального ремонту, а тим паче реконструкції дороги села Макового не бачили з часу їх появи, а це близько 30 років тому. Нинішній сільський голова каже, куди тільки не зверталася, аби домогтися виділення хоч якихось коштів на ремонт доріг. На наше звернення звернув увагу Ігор Федорович Молоток, який виділив кошти з державного бюджету на капітальний ремонт та реконструкцію доріг. У нас було відремонтовано дві дороги. Одна була це по вулиці Зарічна, на якій відбулася реконструкція доріг протяжністю 150 метрів, а також капітальний ремонт по вулиці Березова протяжністю 300 метрів. Дорога была построена с нуля, то есть был полностью построен конструктив дороги с использованием. Да, здесь была грунтовка, мы ее сделали асфальтированную, думаю, никогда она здесь не была. Гроші на проведення цих робіт були виділені у минулому році. Нині ж одна ділянка уже відремонтована 100%, на іншій тривають завершальні роботи. Я думаю, в ближайшее время мы сдадим дорогу в полную эксплуатацию. Новеньким дорожнім полотном пройшлася і помічний консультант Ігоря Молотка Альона Шульга. Вона особисто проінспектувала якість виконаних робіт. Посмотрели, действительно, дорога сделана качественно. Я очень довольна увиденным. На наступному тижні маківці відзначатимуть День села, тож виконавці робіт постаралися, аби мешканці Макового отримали до свята такий довгоочікуваний подарунок. Між тим, люди сподіваються, що черга дійде і до інших вулиць їхнього села. Потрібно іще ремонтувати дороги на декількох вулицях, робити їм і реконструкцію, а можливо і капітальний ремонт. За сприяння парламентаря нині триває ремонт і кількох шосткинських доріг. Ряд дорог по Садовому микрорайону, это и Бакинская, и Панаса Мирного, Красная Поляна, улица Комарова. Сейчас проходит ремонт по улице Спортивной. Это те проекты, которые были заключены в 2016 году, а реализовываются в 2017 году. Спортивною вулицею щодня ходять найменші мешканці мікрорайону Капсуль, адже тут працює 2 дитячих садочки. На ремонт тутешнього дорожнього полотна з Державного фонду регіонального розвитку виділено 550 тисяч гривень. Альона В'ячеславівна каже, завдяки зусиллям народного депутата сподівання на виділення коштів і в цьому році цілком реальні, адже проблема доріг нині є найболючішою.